Різдвом буде здорова, з Різдвом, Настюна, з Різдвом будь здорова. Ай, кудись направилась вона. Ану, бабушке Тані привіт передавай. Ану, де ти є, Настік? Привіт, привіт. Я дівчинка. Ніхто цього не знав. Юлія Олексіївна, я не можу просто, яка вона сьогодні лук такий гарний, яка вона україночка. Юлія Олексіївна, скажіть пару слів, ну я не знаю. Христос рождається, славімо Його. Да, сьогодні у нас Різдво Христове, хоч не зовсім радісне, тому що вже 10-й рік поспіль війна, але все-таки зробили благодійний ярмарок, долучайтеся, наші освітяни, де ми будемо закупати матеріали на сітки і на